Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 20 хвилин до першої години. Я тільки що прийшла. Ось дивіться, поклала тут собі таку дорожечку, щось захотілося. Такий подсвічник поставила зі свічкою. Була я в центрі, що купила на борщ. Ось погода у нас така вже прохладна, але така непогана. Трошки такий дощик вроді накрапав, але непогана так. Непогана, нічого не скажеш. От. Значить, що я купила, я вам скажу. Я купила для борщу. Для борщу я купила ось три цибулини. Ну, у мене не було зовсім цибулі, я купила три цибулини. По знижкам були ось на 44 цента. Купила одну того бурячка на 11 центів, купила таку капустку, вона була по 59 центів, купила ось на 92 цента. А це у центрі, там де люди своє продають, купила такі помідорчики, я люблю там брати, вони по євро 50, вони і на лотках по євро, ну на лотках іспанські, а це фінські, дуже смачні, я вже один з'їла. Я вже пообідала, бо щось мені їсти хотілося. Рисову кашу пообідала і крашенку туди вбила. І оце помідорчик. Випила молока і отаку одну штучку. Це залишила племінниця. Приїде, вона теж таке всяке любить, солоденьке. Це її одне таке. От, оце купила. І оце купила молочка до восьмого. І оце такі сливи купила. Я їх завжди такі сливи їм. До якого вони? До 12-го, 24-го. Та я їх поїм швиденько. Я люблю ці сливи. І я їх завжди кушаю. Зараз я вам їх покажу. Як мені буде зручно однією рукою вам показати. О! Так. Сливи стояли 3,45. Сьогодні по знижки 3,15. Ой, смачні. М'які-м'які такі. Без кісточок. Промию руку. Бо буду такі другі покупочки показувати. Хай тоді приберуся. Запить треба. Я не стісняюсь показувати. Це ж покушала, ще посуду не помила. Угу. Сьогодні ж до мене племінниця приїздить. Так я поїду її зустріну. У 6-й виїду з дому, вона без 10:07 приїде на вокзал. Я її зустріну. Це купила Настюші. Сфотала їй, послала, вона каже, мені нравляться такі штани. Бачите, вони стоїли 29,99, я купила за 4,99. Ну, такі, знаєте, на резиночки, з пояском. Ну, таке ото. А це для зятя купила. Для старшого. 4,99, а теж стоїли, скільки? 24,99. Його розмір. Такі отут. Були ще чорні, ну, чорні така більше, така тверда тканина. Думаю, ні, не буду тверду тканину. Жарко в них. А це такі м'якенькі такі. Хебешечки. Хай пойдуть йому. Тоді зайшла ще в магазин. Ось такий взяла. Один і такий взяла. Ароматик. Сіла на буса і поїхала. Зараз покажу вам. Ой, яка краса тут у нас буде по знижкам. Я обов'язково побіжу куплю. Оце ж бачите, з 20 по 24. 9. 20 це у нас п'ятниця. Отаке. Отаке, значить, Бейджи, Харма, Тума Русське, я Тума Харма. О, отакі, отакі з натуральної того, з козиця, отакі штучки. Зараз, 19,99 стоє, буде стоїть.
так, що я піду і куплю. Наті, двойку куплю. Що тут ще буде? Подушка непогана, подивлюся, може собі таку подушку захочу. Комплект білля. От. От. Так що? Оце таке подивлюсь. Більш тут нема нічого. Я подивилась по знижкам. Дешевенько нема нічого такого, щоб я могла купити. Нема нічого. От. Так що? Ну, оце непогані ті стаканчики отакі. Бо такі фужери я вже возила, Нати, і ще в мене є, треба відвести. А стаканчики такі є, але не буду купувати. Вона на тему, а ні, не на тему, на Казанова виписувала собі ті стаканчики. Стаканчики виписувала. Так, далі, що тут? Це Лідл прийшов. Що тут у нас у Лідлі? Подивимося. Ну, постільне всяке. 15 євро. Ну, не дуже дешево. По 15 я і в Юрські можу взяти. От. Яблучка. Цукіні. Пиріжочки. 700 грам, євро 99, солені огірочки, але в мене там банка є, я ще не відкривала ту банку. Тут всякі соуси, тут щось таке смачненьке, чашки якісь уже продають. От. Чашки продають. Тут щось таке, футболочки якісь, щось таке сяке, тут щось таке солоденьке, тут сири якісь. От. Що далі? Оце така довга подушка, це на неї наволка така, 7,99. А чи є сама подушка? Наволки всякі різні. Подушки не бачу. От. Подушки не бачу. То так от. Тут фартушки, якісь такі прикрасочки. Тут свічки. Це ж буде Хеллоуін свято оцей американський. Ковбаска Балкан. Для туалета, тут пиріжочки якісь, якісь смаколики. Тут що? Якісь курточки жіночі, чоловічі. Тут теж тапочки якісь. Ну і що тут на кінець неділі? Дві пачки пюрешки. 3,50. Євро 19 оце. Ванукас. Ну таке. Крем такий. Так, оцей подивимося ще з вами. Сотку. Сотка. 77% знижка. Ось стоїло 89,95, тепер 19,95 такий ковір. 133/190. У мене є. Якби в мене не було, я б купила. Ну, в мене ж є, бачите, тут є. І там лежить. То мої тапочки такі в'язані лежать. От. Тут кровати всякі різні, одіяла. Алоя Вера, це хороше. Алоя Вера, це ну, така тканина. Ну, хороша, коротше. Екологічна, чиста там, чи пропитана чимось, не знаю я, коротше. Ну, кажуть, що дуже хороша. Але я не буду брати, мені не треба. Що тут у нас?
Ось. Оце такі накидочки. На кресла, на маленький диван, на більший диван. А тут що? Ну, тут всякі теж коври. Всякі тут коври, дорожечки. Все, що хочете. Якісь книжечки. Ось таке квітуче. Всякі розміри. 19, 55, 39, 95, 79, 95. Це по знижкам. Так, що тут ще таке цікаве? А, у нас відкриється оцей магазин Галонен. У Сканці. У Сканці. Сьогодні я була там в Сканці, так там розміщали рекламу. На другому поверсі буде. Він непоганий магазин, але він більш для жінок, чим молодіжний. Але непоганий. Хороші речі є. Одяг непоганий є. Ну і не дешевий, бачите? Пальтосики стоять. Ну то так. Так що? Це що у нас за бутінки? Ні, я думала, той доктор Мартінс, ні. Обичні такі бутінки. Так що? Інколи буду туди захаживати, але я там теж ніколи такого нічого не купляла. Ну, це такий хазяйственний магазин Коралта. Я думаю, вам не цікаво. Ну, все, показала вам. Показала, ще раз покажу, це мої покупочки. Це в магазині. О, це в магазині, а це на базарі. Оце таке. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього вам доброго, всього вам щасливого. Пока-пока. Тримаємось. Все буде Україна. Пока.